В конце следующей недели в Украине состоятся местные выборы. Сколько денег потрачено и откуда эти деньги? Общественная инициатива «Честно» пригласила представителей всех политических партий. Давайте посмотрим, кто согласился прийти и что отвечали депутаты на вопросы о финансировании выборов. Знаете, есть такой старый анекдот, когда мужика вызвали в ОБХСС, ну или там, сейчас, что там, отдел по борьбе с экономической преступностью, и говорят: слышь, а где ты взял 500-й Мерседес? А он говорит: я до этого продал 400-й, немножко добавил, купил 500-й. Ну хорошо, а где ты взял 400-й? До этого 300-й, немного добавил, купил 400-й. А где ты взял 300-й? До этого был 200-й, добавил, купил 300-й. Ну хорошо, а где ты взял 200-й? А за это я еще при Брежневе отсидел. Если на самом деле серьезно, то в отличие от многих сидящих политиков, мы никогда не были в политике, я лично никогда не был в политике. Я занимался бизнесом. Свои деньги мы заработали в тех условиях, в которых находилась вся страна, я буду честно говорить. 37% – це мої 10 секунд. Особисті гроші і 63% – це пожертви від друзів, однокласників, знайомих, від партійців в тому числі. Дякуємо. 20 числа, як і обіцяли, оприлюднимо проміжковий звіт. Не лише про витрати, а й про те, звідки партія представляє громадський рух «Народний контроль», відповідно взяла кошти. Це є важливо. 30-го повноцінний звіт. Не лише підписуємо, але звітуємося. Кандидат, який бажає стати кандидатом від партії «Відродження», в принципі, це в переважній більшості успішні люди, які можуть профінансувати і готові профінансувати свою кампанію в межах районного центру чи в межах округу до обласної ради. У нас кожна місцева організація має свій власний фонд, і у нас немає зведеного бюджету по всій країні, тому ми будемо показувати інформацію по кожній окремій із областей. Аналогічно, шановні самопомічі, централізованого зведеного бюджету немає, він просто відсутній. Фінансування йде повсемісно за рахунок кандидатів депутатів місцевих рад. Насправді, люба виборча кампанія, вона складається з двох бюджетів. Офіційного, щоб не було питань у центральної виборчої комісії, у місцевих виборчих комісій, у громадськості і інша частина. Але політики, вони самі в цій западні. От приходиш, набираєш штаб, свій штаб. От я кандидат на посаду Київського міського голови. Зустрічаюся з серйозними людьми, які вміють працювати з громадськістю. Отак приблизно біля мільйона гривень заплати людям заробітну плату. Це тільки штаб. Крім того, ну 104 тисячі гривень внеси заставу. Ну це вже, знаєте, це вже не є демократія по відношенню того, хто не може ці гроші внести. На виборчу кампанію в Києві зараз зібрали 1 242 000. Ще треба 624, тому відповідно, якщо з присутніх тут хтось може зробити навіть невеличкий внесок, обов'язково це зробіть. Що не бракує, але. Але дякую, не потрібно. Але всі ці гроші сформовані за рахунок виборчих фондів, за рахунок внесків. У нас є в тому числі народні депутати, які були до обрання Верховної Ради в бізнесі, які мають чимали декларації за рахунок внесків в обласних організаціях. І 20 числа також ви отримуєте звіт від розпорядників цих фондів.